Довгоочікувана устава для громадян України, які приїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року, прийнята, друзі. За неї проголосувало 429 депутатів Сейму. І коли ж ви зможете податися на карту побиту? Що буде з довідкою Дія ПЛ та в який спосіб ви зможете податися на карту побиту, друзі? Сьогодні я вам про це розповім. А вас прошу максимально зробити репост цього відео, адже ця інформація буде важливою для всіх. І вона є досить новою. Зараз устава направлена ще до Сенату. Якщо Сенат її затверджує, а я в цьому впевнений, то ці зміни наберуть вже своєї ваги з 1 січня 2023 року. І так, друзі, хочу відразу сказати ще одну річ. Якщо ви проживаєте в Кракові, шукаєте роботу водієм, то компанія StarMag, в якій і я працюю, проводить набір водіїв таксі. Досить висока зарплата, гнучкий графік, і всі контакти ви знайдете в описі до цього відео. А ми переходимо до найголовнішого, друзі. Безкоштовне житло. На даний момент всі громадяни України, які евакуюються від війни, мають можливість отримати безкоштовне житло, за яке поки що вони не оплачують. Але, друзі, якщо ви прибудете до Польщі, то перших 120 днів ви нічого не оплачуєте. Але вже починаючи з березня місяця, треба буде платити 50% від такого житла, але не більше 40 злотих на добу. І якщо ми вже говоримо про травень місяць, то вже починаючи з травня ви будете платити 75% від такого проживання, але не більше 60 злотих на добу. Хто ж звільняється, друзі, від цих оплат? Це жінки, які є вагітні або ж мають дітей до 1 року. Жінки, які мають 3 та більше дітей. Люди з інвалідністю, пенсіонери та люди, які є у скрутній ситуації. Також, друзі, хочу вам наголосити, що ті громадяни, які приїхали до Польщі, на даний момент мали можливість протягом 90 днів зробити собі номер ПЕСЕЛЬ. Але якщо ця устава набере чинності, то в громадян України, які приїдуть сюди до Польщі, від першого в'їзду буде лише 30 днів для того, щоб отримати номер ПЕСЕЛЬ. Як це буде виглядати на практиці, друзі, я не розумію. Також в уставі написано, якщо громадяни України будуть досить часто перетинати кордон, то вони можуть втратити можливість отримати соціальні виплати від ЗУСу чи від МОПСу. Також, друзі, зазначено, що посвідка на тимчасове проживання, вона ж карта побиту для громадян України, які мають статус УКР, забрана взагалі з устави. Тобто ви не зможете податися, якщо ви не працюєте, або ж якщо ви не провадите тут бізнес, чи не навчаєтеся, і так далі. Що це означає? Це, друзі, означає, що з 1 квітня всі громадяни України, які будуть працевлаштовані, отримувати дохід не менше, який буде зазначений в наступному році, зможуть податися на карту побиту. Або ж якщо будуть мати свій бізнес і виконують всі вимоги, які потрібні для подачі на карту тимчасового побиту, також зможуть податися. Тобто, фактично, якщо ви не працюєте, не отримаєте жодного доходу, то ви на карту побиту не подастеся. Але не панікуйте, друзі, і поділіться цим з іншими. Тому що якщо ви маєте статус УКР, то пам'ятаємо, що ми можемо ще отримати довідку Дія ПЛ, яка залишається дійсною та дозволяє багаторазово перетинати польсько-український кордон чи інші кордони із проїзним документом. Тобто це закордонний паспорт і, звісно ж, внутрішній паспорт, я також думаю, що він залишається. Якщо зі сторони української ніхто ніяких змін не впровадить. І, звісно ж, пам'ятаємо, друзі, якщо ми виїжджаємо до України чи до іншої країни, і це буде зазначено в прикордонній службі Польщі, більше як на 30 днів, то ми втрачаємо статус УКР і всі соціальні виплати. Хоча це така ситуація ще поки що нестабільна, вони ще повинні впровадити досить багато змін, щоб це моніторити. Тому що насправді ЗУС і Стражгранична не мають спільних таких якихось баз, щоб це все перевірити. Тобто ЗУС повинен дати запит на окрему людину до Стражграничної, щоб отримати відповідь по цій людині. Але я впевнений, що вони придумають цю систему, яка буде це контролювати. Також, друзі, хочу вам сказати, що на даний момент ситуація невідома із тим, що Стражгранична анульовує статус УКР без вашого відома. І як записано в уставі, що ви можете повернути свій статус УКР, якщо ви тікаєте знову від війни в Україні. Тобто, фактично, якщо ви просто так будете їздити, то, напевно, швидше за все, ви не зможете поновити статус УКР, принаймні написано в уставі, що тільки тоді, коли ви тікаєте від війни в Україні. Тобто, якщо ситуація в вашій місцевості буде надскладна. Але як це потрібно буде підтверджувати, друзі, там не написано. Тому ми будемо чекати на ці зміни, що нам будуть повідомляти вже з Ужендів Воєвудських,
і зі Страж Гранічної, і з Ужендів міста, там, де ви будете поновлювати статус УКР, як ця ситуація буде виглядати. Тому що на практиці, друзі, ми знаємо, що устава то вона устава, але як працівники Ужендів будуть її трактувати, цього ніхто не знає. Навіть самі працівники Ужендів будуть консультуватися з юристами, щоб розібратися у всіх цих питаннях. Але єдине і найважливіше питання – щодо карт побиту, хто в'їхав після 24 лютого 2022 року, то всі зможуть подаватися, якщо працюють, навчаються, мають бізнес, лише з 1 квітня 2023 року. Тому діліться, друзі, цією інформацією з іншими громадянами, підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більш детальну інформацію по цьому всьому, коли ми сконсультуємося з тими чи іншими працівниками Ужендів. І я вам одразу висвітлю цю інформацію, як тільки вона стане мені доступною. Тисніть вподобайку, діліться з друзями, підписуйтесь на канал. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося вже, друзі, в наступному випуску.